Друзі, всім привіт! Ми сьогодні, я, Масяня, не знаю, що вона хоче тут отримати, напевно, Аліса зразу, о, привіт, Аліса! Привіт, Масяня! Дивіться, котра година? 22 години 48 хвилин. Ми закінчили готувати борщик на завтра. Бо ми любимо всі поспати, а коли ми любимо поспати, то рано ми пізно встаємо і ми не встигаємо приготувати борщик. Ми зварили борщик, навели тут порядки, на дворі йде дощ, можете послухати. Аліса страдає, хоче дуже на двір з Масянією. Але як би там, я їх, звичайно, не пускаю. Ну, але бачите, зараз вона почне стукати там від цього, я не знаю, сказати, від рулети чи, не знаю, як це називається, ну, цих шторок. Мама, що ти хочеш, Аліса? Що Алісочка хоче? Кажи, доця. Що Масянечка хоче? Що? Кажи, Алісочка, зараз нам буде стукати ту штучку. Аліса!